Сан-Хосе, Каліфорнія. У найближчому майбутньому. У безвиході. Втеча з 14-ї зони. У ролях. Ісей Моралес. Ушкодження в районі виходу. Пластик, перевір. Зрозумів. Стівен Макгетті. Джон Кадберт. Сара Стрейндж. Дуглас Атлс. І Нія Піплес у ролі Еллі Томпсон. Композитор Пітер Маннінг Робінсон. Що там діється? Схоже на коротке замикання. Я вимикаю систему, нехай приїжджають фахівці і полагодять. Оператор Девід Геддес. Лайза Річардсон. Автори сценарію – Бродерік Міллер, Кріс Косбі і Мел Фрідмен. За твором Бродеріка Міллера. Введіть пароль. Змінити пароль. Bones. Thank you.
Джек Клермон. Я Джек Клермон. Відчини. Відчини, кажу. А нехай тобі сім-сім. Режисер Грейм Кембл. Привіт, це Джек Клермон. Залиште своє повідомлення після сигналу. Дякую, Джеку. Звільнити місіс Фолк за невідповідність, поговорити з Доном Бойдом стосовно Ілану. Сенатор Дон Бойд? Стривайте, ну. Ілану Естакадо. Копіювання файлу. Ламович на 75-му. Олензи, я перевірю. Руки. 30 секунд. Вчасно зреагували. Містер Клермон буде задоволений. Що ти верзеш? Це була перевірка на пильність. Ви склали іспит, діяли блискуче. Справді? Справді. Послухаємо, що скаже містер Клермон. Тоні Арчер. Оце несподіванка. Дякую, що показав слабкі місця у нашій системі безпеки. Мені дуже прикро, містере Клермон. Не варто вибачатись. Ви можете йти. Ні-ні, ви залишайтесь. Я хочу розповісти вам про одіозного містера Арчера. Він незвичайний злодій. Його не здатна зупинити найдосконаліша система безпеки. Отож, він викрадає корпоративну інформацію для ексклюзивних клієнтів. Не тільки для ексклюзивних. На вас я теж працював. Містер Арчер марить, ви досі в мені винні 50 тисяч доларів. Невже? Ваш чек виявився недійсним. Такого мені ще ніхто не закидав. Бо ви не відповідаєте на дзвінки. Он воно що. То це була каральна експедиція. Ти образив мене, Тоні. Смертельно образив.
Звинувачуєш мене у шахрайстві. Поплюжиш святая святих мого офісу. Заради чого? Щоб продати конфіденційну інформацію моїм конкурентам? Сплатіть мені за рахунком і забудьмо цей прикрий інцидент. Ні, Тоні, це було б занадто просто. Одного разу втрачена довіра не воскресне. А в бізнесі довіра – це головне. Правильно. Якщо тобі не довіряють, не можеш обдурити. Влучно. Побачимо, який у тебе сьогодні улов. Тоні. Ти закидав на тунця, а вить як сардинку. За це тобі нічого не заплатять. Ілано Естакадо – це ділянка федеральної землі. Я хотів купити її для геологічної розвідки, але вчасно дізнався, що мінералів там менше, ніж м'яса в раціоні вегетаріанців. Ти хоч би дивився, що крадеш. То навіщо розмовляти про це з сенатором Бойдом? Бойд знав, що уряд хотів би здихатися тієї ділянки. Але мене його пропозиція не зацікавила. То я помилився. Шкоди не завдано. Конфлікт вичерпано. Не так швидко, Тоні. Я виводжу тебе з гри. Перепрошую, я не зрозумів. Решту свого життя ти гибітимеш у в'язниці. Щоправда, зробивши мені маленьку послугу, можеш сподіватись на скорочення терміну. Завламування довічно не дають. 3 місяці, щонайбільше. Тебе, Тоні, судитимуть не завламування. Пістолет. Ти відповідатимеш за вбивство. Сприймай це як завдання. Проникнеш у в'язницю і знайдеш дівчину, що викрила мої гроші. Підсудний визнає свою провину. Сміливіше. Я не впевнений. Упевнений. Ваша честь, я можу поговорити з клієнтом? Так, але дуже коротко. Визнаєш себе винним, знаходиш дівчину, знаходиш з нею спільну мову і знаходиш гроші. Така твоя угода з містером Клермоном. Містере Арчер, суд чекає. Я визнаю себе винним. З огляду на тяжкість злочину, я змушений засудити вас на 20 років ув'язнення. Покарання відбуватимете у зоні суворого режиму Плейленд. Вітаємо у найсучаснішому виправному закладі суворого режиму, 14-й зоні. На кожного з вас ми надінемо детонаційний нашийник. По прибутті в зону нашийник і буде активовано. У центрі в'язничної зони центральний передавач. Сигнали з нього поширюються у радіусі півмилі. Межа позначена червоною фарбою. Якщо ви перетнете червону межу, нашийник не отримуватиме сигнали з центрального передавача. Брак сигналу автоматично детонує пластикову вибухівку. Випадково перетнувши лінію, ви маєте 45 секунд, щоб повернутись у безпечну зону. На території виправного закладу немає вартових, ані жодного персоналу. Пересування території зони абсолютно вільне. Їжу та предмети щоденного вжитку привозять раз на тиждень. Бажаємо вам безпечного перебування у Плейленді і швидкого виправлення.
Хлопці, відженіть їх. Готові? Відчиняємо. Виходьте, врушіться. А випадкових вибухів не траплялось? Нашийники мають гарантію. Якщо вибух не випадково, матимеш новий безкоштовно. Ходімо. Вони як тварини. Дякую, що відігнали їх. На здоров'я. У Плейленді все належить мені, включаючи тебе. Знайди дівчину. Знайди з нею спільну мову. Знайди гроші. Хто тобі сниться, лагідний татусь? Вибачай, я не представився. Мене звати Джекіл. Стерво. Стук-стук. Привіт. Це готель «Медовий місяць? Вони мені потрібні. Справді? Так. І ти не хочеш, щоб я випадково упустив їх на землю і розтер ногою? Це ти мав на увазі? Саме це. Гаразд. Я віддам їх тобі. Але якщо ти мене чим-небудь засмутиш, я вирву тобі очі з черепа, зрозумів? Що це таке? Ти її знаєш? Не зовсім. Не відкручуйся. Звідки в тебе фото? Спільний знайомий просив знайти її. Ти мене засмутив. Пам'ятаєш, я тебе застерігав? Що я казав? Я просив не засмучувати мене, а ти засмутив мене. Цієї миті кажи правду. Гайда у зоопарк. Я ще з тобою порозмовляю. Ти вперше сюди потрапила? Так. Мені б не завадило виспатись. А чого захотіла? У нас тут чоловіки, наче хижі звірі. А де вони інші? Це Джекіл.
Хапай її. Наздогнати. Повертайся до нас, голубонько, або вибухнеш. Біжи за нею. А на шиї упорайся, швидко нічого не станеться. Біжи. Далеко не полетиш, голубонько, крильця втомиш. За нею, швидше. Я не з ними. Та навіщо біг за мною? Я подумав, тут безпечніше, ніж на горі. Ти помилявся. Геть з моєї каналізації. Стривай. Мені треба десь перебути до півночі. А що станеться опівночі? Дещо станеться. Ти перетворишся на гарбуз? Ні, я втечу звідси. Вершником без голови? Я перепрограмую детонатор. Схоже, я тебе зробила інвалідом. Ти не віриш мені? Я не чула, щоб ти зумів упоратися з нашийником. І не думаєш, що ти будеш першим. Побачиш. Якщо ти здатен позбутися нашийника, то чого до мене причепився? Я не казав, що це дуже просто. Мені потрібен помічник. А я людина, яку простіше надурити. Тобі треба якнайшвидше вибратися звідси. Я бачив, як вони тебе переслідували. Я готовий тобі допомогти. Вибач, Гаррі Гудіні, я не вірю у льва. Зачекай. Он де вони? Допоможи мені. Гаразд. Розкажи, як звідси вирватись. Сядь і опануй себе. Гаразд. Сиди спокійно. Я бачу, ти підготувався. Я не маю наміру перевіряти, чи ця в'язниця справді така паскудна, як розповідають. Вона ще гірша. Ти хоч знаєш, що робиш? Немає такої системи, яку не можна зламати. Отак, тримай. Детонатор. Нічого не сталося. Не панікуй, зберігай спокій. Потім ти знешкодиш мій нашийник. А якщо сплохуєш, загинеш, навіть не почувши вибуху. Зі мною все? Так. Тепер моя черга. Почнімо. Надінь окуляри. Я не впевнена, що зумію. Я впевнений. Роби все, як я скажу. Згода. Окуляри. Починай. Зачекай одну мить. У нас не так багато часу. Гаразд. Я трохи проштовхну. Дивись уважно, бачиш? Так. То відчиняй. Відчиняй. Оця штука, так?
Так, штовхай. Проштовхнула. Ти бачиш тоненький зелений дріт? Так. Здається, бачу. Що значить «здається»? Тобто я бачу. Дуже добре бачу. Обережно висмикни його. Гаразд. Ти що? Висмикнула. Ні, якщо висмикнеш зелений дріт. Я геть забула. Я ж дальтонік. Я зараз вибухну. Гаразд, що я маю робити? Під'єднай знову. Під'єдную? Швидше. Зараз. Він такий маленький. Під'єднала. Я намагаюся, але ти нервуєш мене. Тепер, коли ти знайшла червоний дріт, тобі простіше буде знайти зелений. Гаразд? Зелений. Так. Зелений. Дякую за все. Щастя тобі в житті. Куди ти? Ти не можеш отак мене покинути. Я допомогла тобі, ти допоміг мені. Ми квити. Ти ще повернешся. Я не впевнена. Що ти у біса зробив? Наші нашийники, вони спаровані. Я не міг знешкодити їх цілковито. Зараз вони посилають сигнали один одному. Що? Вони тепер сполучені один з одним, а не зв'язничним транслятором. Так набагато зручніше. Доки ми разом, з нами нічого не станеться. Можемо навіть віддалятися на 20-30 метрів. То я тепер прив'язана до тебе? Ти збрехав мені. Я не брехав. Так, брехав. То була недомовка. Брехня. Між іншим, чимало жінок мріяли бути прив'язаними до мене. Вибач, ти нічого не забула? Вам, чоловікам, видають підручники, як бути придурком? Чи це запрограмовано у Y-хромосомі? У цей бік! Дивіться, он де вони! Чим річ, голубка? Хто тобі підрізав крильця? Знаєш, від цього може залишитися шрам. Тим краще. Я радий, що ти так гадаєш, оскільки згодом у нас невеличке побачення. Ти мене зрозуміла? Ти куди тікав з моєю жінкою? Взагалі ми думали втекти з в'язниці. Ви таке чули? Утекти з 14-ї зони. А ти не забув про одну обставину. Ні, я знешкодив нашийник. За кого ти мене маєш? Твій теж можу. Відпусти мене, і я покажу. Припустімо, я тобі повірю. Де гарантія, що ти не втечеш, вийшовши за червону лінію? Він точно втече. Я залишу її заручницею. Гаразд, іди. Покажеш мені. Іди. Гаразд. Гаразд. Досить. Іди сюди і вимкни мій нашийник. Якщо обіцяєш не вбивати мене або її, коли я це зроблю. Слово честі. Чому так довго? Зачекай. Ще одна мить. Дайно я тільки висмикну червоний дріт. Тоні, ти ж казав, що... Еллі, я знаю, що роблю. Я сподіваюсь, я знаю. Слово честі. Ти що зробив? Так треба. Що ти зробив?
щось надумав? Так. Що? Нам треба здихатися костюмчиків. Привіт, я щойно з в'язниці. Гаразд. Що далі? Якщо будеш до мене лагідною, я спробую зламати комп'ютерний код нашийників. Як ти це зробиш? За допомогою спеціального обладнання. Але воно коштує грошей. Скільки? Від 4 до 5 тисяч доларів. У Сан-Хосе є невеличкий банк, де я можу зняти свої гроші. У Сан-Хосе? Ти не жартуєш? Ні. У мене в Сан-Хосе є друг, що допоможе роздобути обладнання. Тісний цей світ, правда? Так. Ти родом із Сан-Хосе? Ні. Але я виконував там деякі завдання. Які завдання? І те, і се. Тебе у в'язницю запроторили за те чи за се? Можемо тут сидіти і балакати про життя, а можемо швиденько переодягтись і вирушати в путь. Зайдімо з чорного ходу. А ти зумієш відімкнути сигналізацію? Розміркуй. Я переробив схему наших нашийників. То гадаєш, не відключу сигналізацію у дешевій крамниці? Ну ось. Вибирай, що душа забажає. Шкода, що хлопці з 14-ї зони тебе не бачать. Оближ дешеві залицяння. Ти нічого не чуєш? На зразок. На зразок цього. Сирена. Детектор руху. Безгучна сигналізація. А ти дуже вдало обійшов її. Ані руш, руки за голову. Вони на паркінгу. Вас заарештовано. Ви маєте право зберігати мовчання. Френк, не думаю, що вони дуже балакучі. Передавач працює нормально. Вони в дорозі. Тримай мене в курсі. Хто улюбленець загальний, наймиліший у цій залі? Ми цього хлопчину знаємо. З днем народження вітаємо. Найкращого у світі сенатора Бойда. Джек, вона чарівна. Де ти її знайшов? Їх не бракує, Доне. Треба тільки знати, де шукати. Я б залишився надовше, але мені треба вилітати у Вашингтон. То не забудь свій подарунок на день народження. Який подарунок? Вона твоя на цю ніч. Але спершу маєш підписати один папірець. На випадок, що у тебе станеться зупинка серця. Я підпишу що завгодно. Що тобі треба, Джеко? Невеличка послуга. Я ще не встиг вивільнити гроші на купівлю Ілано Естакадо.
Мені треба іще трохи часу. Джеку, у мене зв'язані руки. Комісія з парламентської етики призначила розслідування. Не можу зрозуміти, навіщо тобі ота зона відчуження. Якби розумів, був би блискучим бізнесменом, як я, а не скромним слугою народу. То дівчина залишається мені? Вибач, Доне, її треба заробити. По-твоєму, це найкращий спосіб? Не найкращий, але найдешевший. Ти вже стрибала на товарняки? Я схожа на людину, що стрибає у товарні вагони? Тепер тобі випала нагода. Мерщі, Еллі, поквапмось. Поїзд наближається. Стрибаємо разом. Так, разом. На рахунок три. На три? Згода. Згода. Готова? Готова. Готова. Еллі! Тоні! Еллі! Геть з дороги, свинюко! Господи, благаю! Благаю, не дай мені померти у свинарнику! Тоні! Еллі! Тоні! Еллі! На якусь мить я подумав, що ти мене полюбила. Ця мить вже минула. Поясни, чому не стрибав? Ти рахувати вмієш? Я сказав на три. Пробач, я трохи нервувалася. Твої нерви мало не вбили нас. Слухай, я не вигадувала парувати наші міки. Це дозволило нам вирватися з в'язниці. З однієї в'язниці в іншу. Зроби таку ласку, не роби мені більше жодних послуг. Куди ти? У вагон, де немає свиней. Гаразд, але не відривайся від мене. Привіт. Звичне ліго. Не пригадую, щоб я тебе запрошувала. Оближ. Краще розкажи, як така славна дівчина загула у в'язницю. Довга історія. Довгий шлях до Сан-Хосе. Хто знає, чи довго нам судилося бути разом, то скористаємося з нагоди, щоб якось ближче познайомитись. Гаразд, я поясню у загальних рисах. Я довірилася людині, що розтратила 75 мільйонів доларів і повісила цей борг на мене. Що за людина? Мій наречений. Як тобі ситуація? Це все пояснює. Що саме? Все. Твою упередженість. Дякую за психологічний аналіз. А тепер, з твого дозволу, я б хотіла поспати. На задньому сидінні зручніше. Навіть не сподівайся. Що? Ми можемо помінятись. А вже ж. Я знаю, чого ти хочеш. Яка ти самозакохана. Ну, як знаєш. Пробач. У тебе зранку важкий настрій. Ні.
Ця звичка виробилася у мене у тюрязі. Де ми? У Сан-Хосе. Уже на місці? Так, ходімо. Гаразд. Гроші. Гарне фото. Замовкни. Не заважай. $420 – це все, що ти маєш? На 420 більше, ніж маєш ти. Нам треба в 10 разів більше. Не проблема. Ось, будь ласка. Де ти цього навчилась? Я розробляла програмне забезпечення для банківсько-фінансової системи. І з цього жила. Ось, будь ласка. Гарно. 4020. Знімаємо з рахунку 4000. Стривай. Коли так, то зніми 10000. Я не злодій. Дуже добре. Це гасло з твоєї футболки? Ми на місці. Кого відвідуємо у цьому чарівному кварталі? Бізнес-партнера. Хто там? Це Тоні. Тоні Арчер. Той самий, що минулого разу забув свої труси у моєму ліжку? Бізнес-партнер? Вона жартує. Оце сюрприз. Я чула, буцімто ти у в'язниці. Побував. Лайло, це Еллі. Еллі, це Лайла. Ми втекли разом. Привіт. Мені потрібна твоя допомога. Заходьте. А ви здихалися на шиників? Не здихались, але спарували їх. Дотепно. Ви просто чарівна пара. Я так розумію, що вам потрібна пара чорних скриньок, щоб зламати комп'ютерний код? Ти маєш комплект? Він коштує 5000. Ми маємо тільки 4. Гаразд, Тоні, давньому другові я можу поступитися $1000. Простіше простого. Зроби голосніше. У відповідь на зухвалу втечу суперінтендант в'язниці призначив винагороду в $100000 за інформацію, що дозволить заарештувати втікачів. Кожного, хто має інформацію про місце знаходження Тоні Арчера і Еллі Томпсон, просимо телефонувати 180-05-55. Тільки цього нам бракувало. Далі в новинах. Виробник нашийника Wedlock пропонує модифікувати свою продукцію для широкого споживача. Виявляється, я вже продала останню пару, але знаю, де роздобути іще одну. Це не забере багато часу. Почуваєтеся, як удома? Там кухня, отам душ. Тоні, я випрала їх. А я гадала, ти носиш боксери. Їй можна довіряти? Лайлі? Вона мене кохає. Я піду в душ. А що я можу зробити, якщо жінки до мене липнуть?
По 50 тисяч за особу? Гаразд, останнє запитання. Виплата умить арешту чи після ув'язнення? Як на світ народилась? Ось, я приготував для тебе. Що? Чудово. Що таке? Ти? Я ще не бачив тебе такою чистою. Дякую. А ти чудовий кухар. Як ми обіцяли, спеціальний репортаж. Ми знайшли несподіваний зв'язок між двома злочинцями, що утекли вчора з виправного закладу суворого режиму 14-ї зони у Плайленді. Виявляється, обидва втікачі здійснили злочини проти фінансової імперії Джека Клермона. Тоні Арчера засуджено за вбивство охоронця, здійснене під час вламування в офіс Клермон Плаза. Елі Томпсон засуджено за розтрату 75 мільйонів з фінансового фонду Клермона. Ти вбив одного з охоронців Клермона? А ти вкрала 75 мільйонів? Мене підставили. Мене теж. Навіщо Клермон тебе підставив? Він застукав мене у себе в офісі. Він чомусь недолюблює злодіїв. Справді? Отож, він застрелив охоронця і повісив це на мене. Він сам застрелив охоронця? Так, і оком не змигнув. Як дивно сталося, що ти витяг мене з в'язниці? Це збіг обставин. Втім, кого мені було обирати для втечі? Тебе чи, скажімо, Джекіла? Не знаю, що гірше. Твоя брехня чи твоя нав'язливість? А хто нав'язливий? Привіт, діточки. Ви добре поводилися, доки мене не було? А що? От такі іграшки ви шукали? Саме такі. Лайло, ти серденько. Скільки часу це забере? Шестицифровий код. Це означає близько 10 мільйонів комбінацій. Може затягтись на тиждень. На тиждень? А як я знатиму, що код зламано? Отак. Ти почуєш. Вона видала нас. Не вигадуй. Лайло. Вибач, Тоні. Але за вас двох дають 100 тисяч доларів. Підходь сюди, дівчинко. Тоні, ти теж. Руки. Це безглуздя! No way! Безглуздя! Там є вікно, можна стрибнути в нього. Ти перша, сміливіше. Знайшов морську свинку, сам стрибай! Дивись. Бачиш? Простіше простого. Твоя черга. Я не можу. Еллі, давай, я тебе підстрахую. Гаразд. Еллі, не чекаймо на захід сонця. Спускаюсь. Тримайся. Підтягуйся. Тягни мене. Вас оточено. Всі шляхи до втечі відрізано. Витягуй мене. Підтягуйся.
Давай. Не хвилюйтесь, продовжуйте свою роботу. Ми шукаємо чоловіка і жінку. Можете їхати. Швидше, швидше. Рушайте. Еллі. Тоні? Тоні? Еллі. Тоні? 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 Еллі, це не жарти. Виходь. Мало не погоріли. Зрозумій мене правильно. Відтепер я до тебе приклеюсь, як марка до конверта. Ще й доби не минуло, а ти вже не хочеш зі мною розлучатись. Я не хочу розлучатися з головою. Забираємося з вулиці, доки ніхто не спокусився на жирний викуп. Ходімо. Ходімо. Гаразд. Ти нормально почуваєшся? Знаєш, Тоні, я була до тебе несправедливою. Що з тобою? Зайшла у церкву і одразу стала релігійною? Свій негативний досвід з чоловіками я автоматично перенесла на тебе. Пробач. Тепер ти змінила свою думку? Не кардинально. Але я вдячна тобі, що витяг мене з в'язниці. Така дрібничка. Я хочу віддячити тобі. Я знаю обставину, що може тобі допомогти. У Клермона у кабінеті встановлено камери відеостеження. Він записує усе, що відбувається в офісі. Зустрічі, наради. Провокації. Так. Провокації. Якщо ти казав правду, там є доказ твоєї непричетності до вбивства. Невже він не знищив плівку? Яким треба бути ідіотом, щоб... А ти не чув про Річарда Ніксона? Зрештою, запис цифровий. Навіть якщо він знищив файл, ми його відновимо. Нам треба тільки проникнути у Клермонт-Плазу. Можеш зробити так, щоб цього разу тебе не застукали? Пробач.
У мене безглуздий вигляд. Ані трохи. Ти навіть гарненька. Що тебе збуджує? Слюсарні інструменти? Та як ти тримаєш квач. Мене це доконає. Чим ти займалась, коли працювала тут? Я була менеджером інформаційних систем у фінансовому відділі. Доки не упіймали на крадіжці цукерок? Не я витягала цукерки з бомбоньєрки. Мій наречений віце-президент. Він прийшов і почав плакатися, мовляв. Клермон доручив йому перевести 75 мільйонів на спеціальний рахунок. А довіреність він буцімто загубив. Я порадила йому звернутися до Клермона. Він сказав, що не може цього зробити, оскільки сказав Клермону, що гроші вже переведено. Я повірила і зробила усе, що він просив. Я планувала вийти за нього заміж. Згодом з'ясувалося, що гроші він розтратив. Таке твоє знання людської вдачі. За що і сплачую тепер. Прибиральники. Їх треба поважати. Вони завжди мають ключі до всіх дверей. На добраніч. Якого числа ти сюди проник? 12 червня. Час? Близько півночі. Кажу тобі, ти не знайдеш запису. Коли ти видаляєш файл жорсткого диску, комп'ютер не знищує дані, тільки назву файлу. Зображення можна відновити. А ось де мій портрет. Зараз ми побачимо зображення. Дивись. Так. Все правильно. Отже, ти казав правду. Ти не вірила мені? Просто не була впевнена. Тепер скажи. Що ти тут робив? Я так званий інфоброкер. Переглядав дані. Знайшов щось цікаве? Ілано Естакадо. Тобі ця назва щось говорить? Так, мій наречений двічі її згадував. Оскільки ми вже у системі, спробуй знайти той файл. Гаразд, це можна. До речі, що сталося з твоїм нареченим? Те саме, що з охоронцем. Скільки часу це забере? Небагато, якщо не дихатимеш мені у потилицю. Я не дихаю у твою потилицю. А відійти можеш? Як накажеш. Мені потрібна ще одна хвилина. Міс Томпсон, вам потрібен тільки гробокопач. Тепер, коли мої гроші знайдено, мені ваші послуги ні до чого. Ані твої. Дякую за докладені зусилля. Вас обох буде ліквідовано, як використаний матеріал. У нас була угода. Ти мав повідомити, коли знайдеш гроші. Ти цього не зробив. Угоду скасовано. Ти працюєш на них? З Арчером ніколи не знаєш, на кого він працює. Мерзотник. Я все поясню. На це немає часу.
Кажуть, ці нашийники заощаджують платникам податків мільйони доларів. Гроші знайдено, чому ви її не відпустите? Я зворушений. Але вона, точнісінько як ти, обкрадала мене. Цього я нікому не спускаю. Заберіть їх з мого офісу. Я не мав вибору, інакше на все життя залишився в ув'язниці. Тепер тобі це не загрожує. Якщо ви не здатні ладнати одне з одним, я зрозумію, щоб не сварилися. Тоні! Тоні! Стій, де стоїш. Я вийду з зони вибуху. Стріляй! Що тебе бентежить? Ролінзе, зупини їх. Вона кудись запроторила мої гроші. Де Арчер? Спускається ліфтом. Зупиняти кожного, хто виходить з ліфту. Не думай, що я хотіла врятувати твою голову. Ти мало не розвалила її. Охорона, говорить Клермон. Вони виходили з ліфта. Ні, сер. Стій. Там же камери. Не стріляти. Я пристрілю Арчера, і дівчина нікуди від нього не піде. Обережно. З тобою все гаразд? Я з тобою не розмовляю. Я ніколи не видав би тебе Клермону. То як він знайшов нас? Не знаю. Годі брехати. Я не брешу. Ти сама збрехала. Буцімто не викрадала гроші. Але ж ти знала, де їх шукати. Я сказала правду, я не крала. Я сховала гроші, щоб захиститись. Я маю в це повірити. Мені байдуже, чи ти повіриш. У нас немає часу на суперечки. Он де він. Вони в гаражі. Перший рівень. Відійди. Йому кінець. Він не біжче. Зачинити гаражні ворота на першому поверсі. Куди тепер? А я знаю. Куди ти перевела гроші? Що ти верзеш? Елі, я знаю, що ти зробила. Що? Я нічого не робила. Елі, ти сподіваєшся, що коли ми позбудемось нашийників, ти зможеш вільно здійснити свій план. Але на той час Клермон уже розійшле твої фотографії по всіх банках. Щойно ти прийдеш по гроші, тебе схоплять. Це все одно, що йти в поліцію. Тепер ти хочеш виторгувати собі проценти. Я здогадалась? 20% було б справедливо. 5. 15, не менше, я не згоден. 10 максимум. 12 з половиною і вдарили по руках.
Згода. Добре. Добре. Так, досконало. Арчер, ти можеш тікати, але не сховайся від мене. Це тебе. Упіймати тебе – питання часу. Віддай її мені. Ми домовимось. Вибачай, Клермон, ти помилився номером. Ну що? Гроші у Лас-Вегасі. Відколи банки у Вегасі стали швейцарськими, це єдине місце у Штатах, куди можна перевести велику суму так, щоб ніхто не помітив. Як туди простіше дістатись? Не машиною. У моєї знайомої є літак. Є хто вдома? Таке враження, що нікого. Звідки ти знаєш код? Колись я тут мешкав. Колись? А тепер хто живе? Моя колишня. Ти був одружений? А що? Що тебе дивує? Ти не такого типу чоловік. Здається, ми вже встановили, що ти не знаєшся на людських характерах. Заходь. Боунс! Боунсе, друзяко, як життя? Хто це? Боунс, мій собака. Точніше, мій колишній собака. Справляє враження. Так, вона красуня. Я маю на увазі його. Вродливий чоловік. Хто він? Та це ж її адвокат. Справді? Вони одружені? Ні. То чому на фото вони у шлюбних стрічках? У вас були діти? Вона ділова жінка. Кар'єра не залишала їй часу на такі речі. Справді? А що вона робить? Знаєш, вона не у твоєму стилі. З вигляду вона холодна жінка, а ти не холодний, Тоні. Самозакоханий, егоїстичний, але не холодний. Компліменти? Це щось нове. Я візьму ключі від літака. Нам пощастило. Неймовірно, що ти залишив її будинок. А що було робити? Продати його стороннім людям? Вона вклала в нього чимало сил. Дещо змінила тут. Так, і сотні зміни. Що? Отже, вона хотіла дітей. Тільки не зі мною. Що з тобою? Все гаразд. Ти по-справжньому кохав її, правда? Ми ще й до літака. Поквапимось. Вона тебе застукала на адюльтері? Я її застукав. Вибач. Нема за що. Я вище таких речей. Боунс, у чим річ? Там Ролінс. Як він знайшов нас? Не знаю, але треба тікати. Thank you.
Пригнись. Ти віддав їй будинок, собаку і літак? Я не хотів принизливої судової тяганини. Ти погодився на мирову угоду? На вбивчу мирову. Ми не подужуємо. Не подужуємо. Тримайся міцно. Ми не подужуємо. Тримайся. У нас вийшло. Вийшло. Той виродок викрав мій телефон. Спершу твоя машина, тепер літак. Що далі? Космічний супутник? Більше такого не станеться. Якщо цінуєш своє життя, подбай, щоб не сталося. Зустрінемось в аеропорту Сан-Хосе. Полетимо за ними навздогін. Що? Я зроблю коло. Подивись. Гарно. Ти заради цього мене розбудив? Це Ілано Естакадо. Коли ти відкривала файл у Клермона, я зрозумів, чому Клермон тягне з купівлею. Йому бракувало 75 мільйонів. 75 мільйонів, що викрав мій наречений? Так. Цікаво, чому такий хитрий жук, як Клермон, хоче вкласти 75 мільйонів у цей пісок? А це що? Клермон знайшов нафту. Це водяна скважина. Він знайшов тут водоносний шар. Якщо тут є вода, він може перетворити пустелю на новий Palm Springs. І тільки ми з тобою перешкоджаємо йому здійсненню цього плану. Відчуваєш? Паленим тягне. Швидше, нам треба викидатись. Тримайся. На, надінь це. Стривай. Ти хочеш сказати, ми стрибнемо з парашутом? Я цього не робитиму. Еллі. Ні. Треба. Ні. Ти маєш просто вийти з літака і смикнути за кільце. Це не складно. Ні. Згода? Ні. Еллі, зрозумій. Взаємини чоловіка і жінки тримаються на взаємній довірі. Які взаємини? Що ти вигадуєш? Взаємини, що можуть у нас початися після вдалого приземлення. Що ти хочеш цим сказати? Що ти починаєш мені подобатись. Ні. Ти це кажеш тільки для того, щоб я стрибнула. Ні, Еллі, я кажу це тому, що ти мені подобаєшся. А зараз бери парашут. У нас лічені хвилини. Ми втрачаємо висоту. На три. Цього разу дочекайся рахунку три. Один, два, три. Тримайся. Гаразд. Еллі. Бачиш? Не так уже й погано. Еллі, куди ти?
Еллі, керуй парашутом. Я тебе не чую. Тягни линву. Що? Тягни линву сильніше, обома руками. Отак. Еллі. Гальмуй. Як почуваєшся? Ліпше за літак. Там далі має бути шосе. Тоді, перед стрибком, ти сказав мені це від щирого серця? Що? Нічого. Що? Не зважай, облишмо. Що, ти мені подобаєшся? Так. Абсолютно. Від щирого серця? Тебе щось бентежить? Як на те бентежить. Ти мені теж починаєш подобатись. А після цього завжди трапляється щось погане. Можливо, цього разу буде інакше? Не лякайся, це чорна скринька. Вона зламала код твого нашийника. Стривай. Це означає, що нас більше нічого не зв'язує? Принаймні, не нашийники. То навіщо ти його зберігаєш? Детонатори досі активовані. Зупиніться. Не звертай уваги. Дивись, вони зупиняються. Сідайте, швиденько. Привіт, влаштовуйтесь там на задньому. Пристебніться і рушаємо. Ви любите Віллі Нельсона? Дякуємо. Ви нас просто врятували. Дякую. Ми на місці. Зачекай. Краще буде, якщо я піду сама. Чому? Це ж не спільний банківський рахунок, розумієш? Ти не заперечуєш? А вже ж? Тобто, ні. Хіба я маю підстави для хвилювання? Ні. Гаразд, гаразд. Годі. Дев'ять, сім, чотири, п'ять, шість, один, два, два, вісім, сім, три, чотири, два, сім, дев'ять, дев'ять, сім, два. Трохи повільніше, будь ласка. Гаразд. Дев'ять, сім, чотири, п'ять, шість, один, два, два, вісім, сім, три, чотири, два, сім, дев'ять, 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 сім, два. Вашу долоню, будь ласка.
Уже скоро, містер Клермон, вони зупинилися. Мені не треба, щоб вони вибухнули. Мені потрібні гроші. Гроші. Щось не гаразд? Чому ви питаєте? Процедура затягується. Ви сьогодні чимось знервовані? Так, я не люблю такі звуки. З вашого дозволу, я на одну мить. Ти мене до смерті налякав. Що ти тут робиш? Хочу тебе по-справжньому налякати. Клермон і Ролінс приїхали. Як вони знаходять нас? Напевне, за радіомаячком. Може, нашийники? Ні, це в'язничне майно. Не може бути. Що ж тоді? Це мені дав Клермон. Ти одержав гроші? Ні, він затягує процедуру видачі. Не розумію, навіщо. План такий. Я їх відволікатиму. Коли одержиш гроші, зустрінемось у сусідньому казино. Гаразд? Гаразд. Добре. Вибачте за затримку. Виникло ускладнення. Яке саме? Монітор завис. Я не можу перевірити ваші дані. То віддайте йому честь трьома пальцями. Перепрошую. Перезавантаження з пам'яті. Натисніть одночасно Ctrl, Alt і Delete. Вони виходять. Так. Виходять з того боку. Сюди, у цей бік. Скільки ви знімаєте з рахунку? Всю суму. Усю суму? Так, всю. Вибачте, це дуже... Це дуже великі гроші. Я знаю, які гроші на рахунку. У якому вигляді? Облігаціями на пред'явника. І ще кілька хвилин. Щасливої гри.
Середи. Усе готово. Не зовсім. Маю до тебе запитання. Ти маєш бути абсолютно щирою. Ти казала, що ставала ці гроші тільки для захисту, щоб Клермон тебе не вбив. Так, це чиста правда. Доки гроші у нас, він нас переслідуватиме. Є тільки один спосіб покласти цьому край. Що ти робиш? Повертаю Ролінзу телефон. Вибачте, я помилився. Він має бути десь тут. Він був тут. Алло. Це Арчер. Я готовий домовитись. Хочеш свої гроші? Я слухаю. Отже, він біля грального автомату. Гроші у портфелі за колесом фортуни. Коли ви їх знайдете, ми будемо вже далеко. Не раджу надалі переслідувати нас. Чуєш мене? У нас є копія відеофайлу, на якому ти вбиваєш охоронця. Якщо не даватимеш нам спокою, ми підемо просто у поліцію Сан-Хосе. Боюсь, пропозиція вже не актуальна. Обернись. Я візьму. Мій телефон. Забираємося звідси. Облігації на пред'явника. Дуже мило з вашого боку. Не можу сказати, що приємно згаяв час. Траплялися цікаві моменти, але добре, що ця погоня скінчилась. Давай мені диск. Біжи за ним, а я за нею. Що, забіг у глухий кут? Не втрачай голову, вона у тебе гаряча. Не влаштовуємо сцени, міс Томпсон. Що ти зробив? Це не твій телефон? Час подивитись у лице вічності. Не думаю. Ваші облігації заспівали. Алло? Беручи до уваги нові докази, комп'ютерний диск, представлений підсудним, суд скасовує рішення суду нижчої інстанції. Суд також дякує підсудному за його роль у розкритті шахрайського плану Джека Клермона у справі з купівлею державних земель у Ілано Естакадо. Дякую, ваша честь. Уже вкотре система правосуддя нашої країни довела свою... Сідайте, містере Арчер. Дякую. Елі Томпсон, підійдіть, будь ласка. У справі «Народ проти Елі Томпсон» усі звинувачення відкидаються з огляду на повернення фондів, розтрачених іншим службовцям фінансової корпорації «Клермон Венчерс». Справу закрито. Суд припиняє роботу до 9 години ранку. Наша взяла. Час шукати постійну роботу. Навіщо поспішати? Не знаю, як ти, але я збанкрутував. А ти забув про свої 12,5%? 12,5% від нічого – це нічого. Інша річ – 12% від процентного доходу шестимісячного банківського вкладу на 75 мільйонів. Українською мовою фільму озвучено студією ТВ+, на замовлення телекомпанії ICTV.